Мене звати Богдан Савшак. Так, і ми сьогодні будемо говорити про domain-driven design. Це презентація, це інтро до DD World. І там, тому що DD – це тема досить обширна, і ми сьогодні будемо просто якби вступна така доповідь про це. Про себе, так. Я інженер в компанії Sombra. Тут є мої контакти. Можете писати мені, я з радістю поділюсь інформацією або відповідно на ваші питання, які у вас будуть. Отже, по адженді. Ми сьогодні говоримо про дві основні концепції domain-driven design – це model і ubiquitous language. Я це все поясню згодом. Отже, чого не варто очікувати? Не варто очікувати якогось діп-дайву в domain-driven design, там, не знаю, як структурувати код або як взагалі імплементації відбувається domain-driven design. Ми не говоримо про сьогодні, я не говорю про багато контексти, якісь там тактичні паттерни або стратегічні паттерни. Це, власне, чого можна очікувати? Те, що після презентації ви будете розуміти, що таке domain-driven design, що таке модель, що таке ubiquitous language. І хочу наголосити, що оці дві основні концепції складають фундамент всього решту, на чому, власне, базується domain-driven design. Тобто це такий хороший starting point у domain-driven design. Про себе ще раз скажу, так, в мене дійсно є досвід роботи з e-commerce проектом. Це десь до 2 років у мене було досвіду. І тому приклад сьогодні теж буде з e-commerce, тому що це мені близько. Звісно, що приклад він такий, ну тобто, звісно, що він нереальний, він лише в демонстративних цілях. Отже, йдемо далі. Все почалося, власне, з цієї глибенької книги, що в народі кажуть, Blue Book Еріка Еванса. Тут є лінк, кому цікаво. Ну, її легко загуглити. Вона з 2003 року, що вона досить стара і... Та я спочатку сумнівався, чи її читати, чи не читати, але виявилося, що все-таки варто її було прочитати. І тому однозначно її варто прочитати. І ідеї, які написані в 2003 році, вони живуть ще й досі. Є активна DDD Community, є конференція DDD Europe, і вона в вільному доступі на YouTube. Також є фоловери DDD, є інші автори, які, власне, просувають DDD в маси. Далі. І перше питання, яке хотів вас запитати, що таке домен? Можете написати визначення, можете написати просто переклад там на українську чи російську, а можете написати, з чим вас асоціюється слово домен? А можете в чаті писати, я подивлюсь. Так, хтось пише предметна область. Окей. Власне, домен – це якби визначення, воно таке досить абстрактне. Це там сфера знань про будь-що або про якусь активність. Тобто, і це те, що говорить нам Ерік Еванс. Але набагато легше зрозуміти домен, власне, на прикладі, ніж на визначенні, бо визначення зазвичай воно потребує там дуже багато ментальної якоїсь енергії, а тут можна легко зрозуміти на прикладі. Отже, це там шипінг-компанія, та, яка займається логістикою, і тут зразу зрозуміло, що тут, який тут домен. Це домен, власне, логістики. Тут використовуються певні якісь математичні моделі для того, щоб порахувати якнайшвидше, там, найефективніше, найдешевше доставити якийсь предмет А з одної точки в іншу точку. І, відповідно, це один з доменів, який може бути. Іншим доменом може бути фондові ринки, наприклад, це тема фінанси або там фінтех, що називають, так? І, власне, в одному домені може бути декілька компаній, які працюють в тому домені. Відповідно, якщо в одному домені лише одна компанія, там це називають монополістом її, і зазвичай є конкуренція. І, відповідно, чим це відрізняється, те, що одна компанія пропонує щось чуть-чуть інше, ніж інша, але загалом вони працюють в одному домені, і в них однакові правила, і люди, працюючи в одному домені досить довго, потім легко знаходять роботу в тому самому домені, але в іншій компанії. І третім прикладом, от, наприклад, автомобілебудівна галузь, і тут ми маємо просто велетенську кількість виробників. І зрозуміло, що якщо людина працювала там 20 років на фондовій біржі в там Нью-Йорк Сток Ексчендж і торгувала, і там була торгувала всякими там цінними паперами, і не тільки, і вона хоче, окей, на свій день думає, окей, я хочу будувати автомобілі, я хочу бути інженером, який розробляє там, не знаю, трансмісію. І їй не варто очікувати, що їй дадуть якийсь високий пост, там, не знаю, вона прийде в компанію, можливо, навіть не прийде інтерв'ю, тому що вона нічого там не розуміє.
Відповідно, ми підходимо до такої проблеми, що існує багато доменів, і в кожному з цих доменів існує певні люди, експертна група, які, власне, розуміють, що і як відбувається. І є от така картинка, і насправді вона дуже ілюстративна. Ми знаходимося по праву сторону, і по ліву сторону знаходиться домен, і під тим доменом він має на увазі різні групи доменів, тобто наших клієнтів, з якими ми працюємо. І, відповідно, є клієнти з фінтеху, є клієнти з хелскеру, а є клієнти, там, які займаються, не знаю, автомобілебудівництвом. І, відповідно, якщо ми розуміємо добре наш технічний стек, ми знаємо мови програмування, ми знаємо фреймворки, бібліотеки, архітектурні стилі, там появились DevOps-практики, там CI/CD, пайплайни наші, та, і появився клауд для того, щоб легко це все було деплоїти, та, ми можемо тепер легко це скейлити. Тобто технічні рішення з часом стають все простіше і простіше в тому плані, що ми, як користувачі, можемо зайти і підняти собі, там, не знаю, 10 інстансів за 15 хвилин, якщо будемо зареєстровані десь там на AWS чи на Azure. І ми добре розбираємося в технічному стеці, але ми ні чорта не розуміємо про домен, в якому працюємо. Ми працюємо, якщо тільки ми в ньому вже не працювали, тобто якщо людина має якусь, не знаю, якийсь досвід в банківській сфері і приходить працювати в банк, але вже як софтвер-інженер, тобто в неї є якийсь багаж знань. Але якщо ви там вчились або працювали тільки як софтвер-інженер, і потім попадаєте в якийсь домен, з яким ви не знайомі, ви нічого про це не знаєте. І відповідно цей адаптаційний період, там 3 місяці для того, щоб ви зрозуміли все ж таки, що ж відбувається, онбординг-процеси, там в коді ви не зразу все розумієте. Навіть якщо код ніби не складний, але важко зрозуміти, чому воно так, а чому не по-інакшому. І, власне, це є тому, що люди не завжди розуміють, що відбувається в домені. І з давних-давен, ну як з давних-давен, та, і наша індустрія не досить така вже стара, нам тільки 50 років, там 70-х років. Та, і відповідно оці процеси, як ми маємо співпрацювати з доменом, вони ще не зовсім налагоджені, принаймні на мою думку. Отже, і софтвер-інженіринг для будь-якого домену – це всього лиш як в деяких випадках як основний драйвер, якщо ми візьмемо якісь технологічні компанії, але, наприклад, як в випадку банків, це вони існують ще середньовіччя, та, і в них вже ті всі процеси і термінологія вже усталена досить давно, то ми як придаток тільки для банку, ми не дивляться як на щось, що можна там використати для того, щоб щось розробити. І ми не є основною частиною якби цієї банківської екосистеми. І що я хотів сказати, що для того, щоб якось ефективніше розуміти, поглиблювати свої знання в домені, власне, і domain-driven design, як і виник, для того, щоб люди могли краще розуміти домен, і на основі тих знань, які в них будуть в цьому домені, в якому вони будуть працювати, вони зможуть ефективніше працювати як софтвер-інженери. І, власне, цей мостик і ілюструє domain-driven design як підхід, який з'єднує два світи. Світ домену, тобто клієнти, з якими ми працюємо, неважливо, який це домен, це загальний термін, зараз я використовую, і світ софтвер-інженірингу, в якому ми маємо експертизу, і світ домену, в якому ми не маємо експертизу. Як я вже казав раніше, я працював з e-commerce-системою, тому приклад буде e-commerce, але я там обрав приклад як розетку. Але мають на увазі, я в розетці не працював. Я взяв для того, щоб людям було легше зрозуміти, власне, що таке e-commerce-система. І на розетці, я думаю, дали приклад, тому що більшість з нас знає, що таке розетка, і, можливо, навіть там щось замовляли. Отже, уявіть собі, ви десь сидите у Фейсбуці і бачите, що ваші друзі починають шарити пост, що вийде новий Stalker 2. Ви розумієте, що вам треба апгрейднути ваше залізо, там, вам треба зібрати новий PC, тому що там реквайрменти досить високі. Заходите на розетку і знаходите той процесор, який вам необхідний. Клікаєте «Купити», далі вони тут намагаються вам продати ще якісь послуги, нажимаєте «Оформити замовлення», і, власне, ви вже на етапі, коли вам треба обрати адресу, куди доставити товар, і там і спосіб оплати, чи там вперед заплатити карточкою, чи там наложеним платежем. Отже, і питання, як працює e-commerce, це досить просто. Це майже той самий магазин, звичайний в тому розумінні, до якого ми привикли, тільки в інтернеті. Тобто немає фізичного магазину, в них є десь склад, і вони таким чином виробити замовлення, і тобто їм потрібна якась система, яка буде це робити.
Уявіть собі, що там ви прийшли працювати в розетку, ну не зараз, а тільки коли вона починала свою діяльність, там вже була команда, як зазвичай і є, вже була розроблена якась система, і ви приходите, і у вас перший мітінг з менеджером, або в той менше часу там CEO компанії розетка, і у вас приблизно такий діалог. Там у вас є можливість прочитати, що говорить Чечоткін. Отже, Чечоткін, власне, вам пояснює, як працює e-commerce-система і як вони заробляють гроші. Фактично він каже те саме, що я тільки що сказав. Він каже, людина приходить, робить якісь замовлення, ми відправляємо це замовлення на склад. Складу його відправляють просто людині якимось способом, через, наприклад, нову пошту. Людина потім оплачує. І приходить в команду, і в команді лід проекту каже, ну дивись, зараз тобі намалюємо діаграмку. Це приблизно так, якби бізнес-процес відбувається, він виглядає ось так. А наша система побудована наступним чином. У нас є ордер, який відповідає, власне, за замовлення. Та? І в одному ордері може бути декілька айтемів, людина може купити там не тільки процесор, може ще купити оперативну пам'ять або відеокарту, якщо має багато грошей. І, відповідно, shipping details з прив'язкою один до ордера для того, щоб власне знати, куди відправляти це замовлення. Деталі про, власне, оплату я опускаю для спрощення цього прикладу. І які сервіси для того, щоб там, менеджити там, ті самі ордери і, або айтеми, там, апдейтити їм ціни або кількість, ну, тобто вже якісь такі деталі. І, власне, це от так працює система, і на перший погляд це зрозуміло, ви йдете читати код, що ж там відбувається в них в коді. І оскільки ви вже тепер розумієте, як працює менеджбільна система, ви розумієте приблизно, що очікувати в коді. І тут там проходить там два тижні, приходить Чечоткін, він каже, ми купили новий склад в Броварах, у нас тепер два склади, це гарна новина, ми зможемо заробляти ще більше грошей. І власне, оцей склад в Броварах вони купили, а це от старий склад. Тепер два склади. І тепер Чечоткін каже, що логіка та, як ми будемо відправляти ордери, дещо зміниться, тому що в нас змінилася якби сама фізична структура нашої системи. Та у нас тепер є розетка, яка обробляє ордери, але у нас є два склади. І може таке бути, що один товар буде на одному складі, а другий товар буде на другому складі. І ну, по якихось причинах Чечоткін не хоче, щоб з одного складу вести в один на один склад, а потім з того одного складу одним пакунком це відправляти. Власне, кастомеру. Да? Він хоче відправляти це двома, бо він порахував, що так буде ефективніше. Власне, тут Чечоткін це і пояснює. Окей, ви думаєте, окей, як мені тепер це вирішити? В моїй модельці, та я пам'ятаю, що отак виглядає моя стара модель, і ви приходите в команду і думаєте, окей, як мені це вирішити? У вас якийсь там, не знаю, brainstorming session з вашою командою, і ви приходите до ідеї, що отака модель мала б відповідати тому, що у нас тепер є два склади, і вона б мала виконувати ті функції, і все б далі мало працювати. У вас є тепер один ордер, як і було до того, і в одному ордері може бути декілька айтемів. І відповідно, тепер у вас не прив'язка один до один з shipping details до ордера, а декілька shipping details. Тобто, тому що, ну, якщо два склади, означає, може бути максимум два відправлення, відповідно, потрібно дві деталі про два об'єкти shipping details, які будуть містити інформацію про те, куди треба відправити ці айтеми. Та? І, власне, тепер хтось з команди каже, окей, але нам треба відрізнити тепер айтем, щоб ми розуміли, оцей айтем знаходиться на першому складі, а цей айтем знаходиться на другому складі. Тому ви приходите до рішення, що, напевно, треба додати якусь property warehouse 1, boolean flag для того, щоб відрізняти, окей, це перший склад чи це другий склад. І у вас в команді є такий Джекі, який каже, для чого додати boolean для того, щоб відрізняти, на якому складі знаходиться на якому знаходиться цей айтем, і ви кажете, окей, це make sense, це так не треба робити, це якийсь
good smell. І ми приходимо до рішення, що окей, нехай буде NaN, можливо, потім ми створимо якусь табличку окрему з warehouse, який буде тримати деталі, ви будете просто посилатися на цю табличку або в якомусь такому дусі, але поки що для спрощення NaN буде працювати. І ви починаєте радіти, що окей, я маю рішення, і починаєте презентувати його Чечоткіну, і кажете, дивись, Чечоткін, отак воно буде працювати, там не займе багато часу, зміни до нашої системи мінімальні, можливо, там десь зв'язок треба поправити, а так воно займе недовго. Чечоткін каже, окей, добре, я на тому буду заробляти гроші, якщо ти кажеш, що це недовго, то супер, так і робимо. І ви починаєте радіти, що ви зробили хорошу роботу. Ну, це природньо для людей, коли вони щось роблять, щось досягають, їм потім добре від того. І ви починаєте радіти, що ви придумали рішення, ви якби новачок в команді, але не менше команда погодилась на то рішення, і це успіх. Та? Але можливо, є якісь інші рішення. Можливо, це не найкраще рішення. Та? Тобто, а як нам знати, тобто, що це рішення, яке ми прийняли, воно є найкраще? Ми насправді не знаємо, ми прийшли до того рішення, яке там нам може працювати, та і воно буде фактично працювати. Та? Але ми не впевнені, що воно найкраще. І зазвичай так і стається. Нам приходить якась таска, можливо, там якась от така більша таска, та? Якась зміна відбувається, і ми думаємо, окей, як мені це зробити? Окей, бінго, у вас є ідея, і ви зразу ж беретесь її, ту ідею, і з нею починаєте щось там робити, і імплементовувати, і все, і воно буде працювати. Але я проведу аналогію з тим, як люди, наприклад, шукають собі житло для оренди, наприклад, у Львові, та? Це було приблизно те саме, що ви подзвонили до якогось маклера і сказали, окей, мені треба двокімнатну квартиру, неважливо, який район, головне, щоб там була нормальна кухня і нормальна ванна. І він каже, та, у мене є такий варіант, тобі точно підійде. І ви кажете, давай карточку, я скидаю завдаток. Та? Тобто ви... І в 90% випадків, ну, тобто, там можливо жити, та? Але ну, тобто, там буде якась ванна і якась кухня, але ви точно не знаєте, що там буде. Тобто, те, як люди обирають квартиру, зазвичай вони йдуть і дивляться на одну квартиру, потім йдуть на іншу квартиру, дивляться, потім дивляться на третю квартиру. У них є чіткий параметр, тобто, якщо це важливо, та? Тобто є чіткий набір критеріїв, по яким вони хочуть обрати собі квартиру, і вони ходять на огляди, ходять досить довго. І, можливо, не через маклерів, можливо, там питають знайомих. І коли вони вже мають на руках, там переглянули з десяток квартир, вони розуміють, окей, ціна якість, оця квартира найкраща, тому що всі інші мені не підходять тому-то. І та сама історія десь з дизайном і нашої моделі. Не потрібно зациклюватись на першій ідеї, яка до вас вже ж прийшла. Її говорить, що варто отих ідей нагенерити багато і вже потім з них обрати оптимальну. Тобто найкращу з них. Бо як ви будете знати, що перша ідея дійсно найкраща? Ви не будете знати, поки ви не побачите інші альтернативи. І тому давайте почитаємо ще раз про те, про що розмову власне Чечоткіна, нашу першу розмову, коли він пояснює, що в нас тепер буде два склади, і в нас тепер треба буде відправити два замовлення. Якщо чітко, ну, тобто ще раз почитати уважніше, можна помітити, що він вживає термін order package. І ми розуміємо, що в нас в системі немає order package'ів. Та? В нас за order package, по суті, це shipping details. Та? У нас чомусь він говорить order packages, але ми кажемо, що це shipping details. І ми приходимо до висновку, окей, давайте додамо цей order package. Це недовго, це там, не знаю, подумали 10 хвилин, і можемо вже на дошці намалювати якийсь рисуночок з order packages, і маємо вже дві моделі, які ми собі порівнюємо. Та? І ми розуміємо, окей, наступного разу, коли Чечоткін буде говорити order packages, це буде чітко відповідати тому, що є в нас в системі, це, напевно, краще. А shipping details залишається shipping details, які відповідають тільки за інформацію про відправку. І в нас тепер є там один order, який було до того, багато order package'ів, бо в нас декілька складів, і Чечоткін говорить, називається order package мета, які будуть містити інформацію, власне, скільки грошей там, тобто буде коштувати там замовлення з одного складу, а скільки грошей буде коштувати замовлення з іншого складу і тому подібну інформацію, відповідно shipping details, куди треба відправити. Ну і відповідно айтеми будуть прив'язані там до order package, які знаходяться на одному складі. Окей, і якщо ми ще раз прочитаємо розмову Чечоткіна, ми побачимо, що він ще використовує такий термін як purchased items. І ми скажемо, окей, ну у нас є items, але у нас нема purchased items. Що буде, якщо ми додаємо purchased items? І знову ж таки, це коштує майже нічого, це
10 хвилин подумали, перечитали ще раз, проаналізували розмову з замовником і на дошці намалювали ще одну діаграмку. І тепер у нас є order package, є shipping details, є order, який був, а у нас з'являється purchased items. І в нас є item. Але щось, ну, типу, щось не то. Для чого дублювати вже існуючі речі, так? У нас є item і є purchased item. Це ж дублікація, так не можна робити. Ну, дублікація – це погано. Я з вами погоджуюсь. Так, це погано, але все є, все, що ми робимо, це, по суті, трейд-офф. Так? Ми трейдимо нашу дублікацію на, власне, спрощення і розуміння нашої моделі. Наша модель тепер більш чітка і зрозуміліша, але у нас є чуть-чуть дублікації. Зовсім чуть-чуть. Тому що деталі, які нам будуть важливі в purchase items, та, вони відрізняються від тих деталей, які знаходяться в айтемі. В айтемі в нас знаходяться деталі, там, не знаю, повністю характеристика товару, там, його картинка і тому подібні речі, вага і все інше. В purchase items нам важливо просто якийсь ідентифікатор, що це є іменно той товар, наприклад, цей там, той процесор і ціна на той момент, коли ми купили той товар. Можливо, ще щось на найбільше. Тобто ми дублюємо ніби об'єкти, але набір їхніх пропортів буде відрізнятись. Але тепер в нас ще модель відповідає тому, що говорить Чечоткін. Це круто, тому що це зрозуміліше. Тому наступного разу, коли Чечоткін буде говорити, що нас там десь там в purchased item і треба щось там зробити нам якусь аналітику, ми будемо чітко знати, куди треба йти, куди треба дивитись і що, можливо, треба змінити. А не читати там половину проєкту, тому що purchased item в проєкті немає. Окей, і питання, яку з моделей обрати? Першу, другу чи третю? Але перед тим, як ми перейдемо до того, щоб обрати модель, я б все-таки відповів на питання, а що таке модель? Бо я почав вживати термін модель, але типу, визначення ми не маємо. Ми вживаємо, але, можливо, я там не до кінця розумію, що таке модель. Бо перший раз, коли я вчив слово модель, тобто десь, ну, тобто в різних контекстах слово модель означає різні речі, так? В контексті domain-driven design це означає одне, і там, не знаю, Fashion Week модель – це зовсім інше. Та? Ну, будь ласка, напишіть в чаті, на вашу думку, що таке модель? Або що у вас асоціюється словом модель? Або там, не знаю, визначення слова модель? Угу. Окей. Так, по суті, все, що ви пишете, є в цьому сенс, і це десь наближене до того, але визначення в domain-driven design, воно трошки інше. До прототипу це досить близько, але визначення, воно таке досить складне, але тим не менше я його поясню. Отже, модель – це система абстракцій, яка репрезентує певний аспект домену. Складно. Тим не менше, от визначення на екрані, але я зараз постараюся пояснити. Отже, у вас є певний домен, це, наприклад, e-commerce система, розетка, і ви дивитесь на певний аспект цього домену. Тобто не повністю на цілий e-commerce, там, бо в e-commerce там теж є працівники, які хочуть зарплату і хочуть відпуск, і має бути система, яка це буде обслуговувати. Ви дивитесь на основну функцію e-commerce, тобто на те, на чому ми будемо заробляти гроші. В нашому випадку нас цікавить лише те, як коли юзер приходить, обирає товар, який йому необхідний, і потім отримує це замовлення, власне, десь там в новій пошті чи або якимось іншим сервісом. І це є аспект домену. Окей, це зрозуміло. Система абстракцій – це якби набір просто елементів, які якось взаємодіють з собою і досягають певної мети. Та? Це система, це визначення системи. І в випадку система абстракцій, які репрезентують певний аспект домену, це от наш аспект, який знаходиться в домені, десь в головах доменних експертів, та? А модель – це якби дзеркальне відображення того, але лише в коді. Десь приблизно таке визначення. Я знаю, що воно складне, але тим не менше воно десь того означає. Окей, і тепер ми маємо наших три моделі, і питання, яку обрати. Окей, я думаю, що всі погодяться, що третю, і я теж, бо вона найближча до того, що говорив Чечоткін, але тут варто не забувати те, що моделей, ідея domain-driven design в тому, щоб згенерити велику кількість моделей, ну, не треба витрачати на то там день часу, або там, не знаю, два дні, або тиждень для того, щоб обрати перфектну модель і якось її постійно вдосконалювати. Ні,
Ідея в тому, щоб згенерити, наприклад, 10 моделей, які будуть там показувати нашу проблему, вони якось будуть дещо одна від іншої чомусь відрізнятись, та? І потім з них обрати ту, яка нам підходить. Не треба на це витрачати багато часу. Ідея в тому, що ви будете робити це постійно, ітеративно. Ви обрали якусь модель, ви бачите, що вона найкраще зараз підходить на даний момент часу. Прийшло 2 тижні, там змінились вимоги, або ви краще зрозуміли вимоги, і ви розумієте, окей, моя модель не зовсім чітко відповідає тому, про що говорить Чечоткін. Можливо, мені її треба підрефакторити трохи. Тобто ідея в тому, що у вас завжди є вибір. І це не тільки 3 моделі, їх може бути 10, може бути 20. Це добре, коли є кількість. І, знову ж таки, не треба нам зациклюватись на одній моделі, тобто вам прийшла якась хороша ідея в голову, ви зациклились на ній і доводите її до ідеалу. Перфекціонізм в цьому випадку це погано. Окей, і тепер питання, а як будувати хороші моделі? Окей, ну, тобто ми зараз прийшли до того випадку, що ми обрали 3-ю модель, але як ми до того прийшли? І відповідь криється в цьому чарівному слові ubiquitous language. І ubiquitous означає всеохоплююча, ну і language означає мова, але я б використав не всеохоплююча, а одна мова. І під цим я маю на увазі, що коли ми розробляли нашу цю 3-ю модель, ми бачили, що я декілька разів повертався до розмови з Чечоткіним і виділяв певні слова, які він говорив, які не були відображені в нашій системі. Так? І, власне, ubiquitous language означає, що доменні експерти мають свій, якщо так назвати, жаргон, так? І ми також маємо свій жаргон. І, відповідно, це якби об'єднання двох світів, коли ми естеблішимо цю канал комунікації, який чітко зрозуміло, де речі названі своїми іменами. І одна річ, коли він, наприклад, хтось говорить order package, ми чітко розуміємо, що це order package і ніщо інше. Бо людська мова, вона може бути досить такою двозначною, ми можемо сказати одне, але в залежності від того, як людина це почує, вона може зрозуміти абсолютно дві різних думки, та? Але компілятори розуміють лише одну думку. Та? Тому нам треба чітко визначати, що саме має на увазі доменний експерт. І нам треба дуже часто, коли навіть добре прописані вимоги, ми все рівно ставимо уточнюючі питання. Ми все рівно дивимося на корнер-кейси. Та? Тому що, а що буде, якщо щось піде не так? А що буде, якщо тоді? А що станеться, якщо, там, наприклад, ця зміна повпливає вже на існуючі наші якісь там функції, чи воно якось їх ефектне, і ви починаєте це дивитись. Та? І інколи навіть буває так, що вимоги одної таски суперечить вимогам іншої. Та? І це відбувається, це не є уніфіковані вимоги. Уніфіковані вимоги – це коли все якби дивиться в одну сторону, а не отак. Тобто, якщо я зроблю це, значить я поламаю то, якщо я зроблю то, значить я поламаю то. І ubiquitous language – це, власне, про те, щоб визначити, власне, в кожному домені є своя мова. Та? Якщо ми говоримо про, наприклад, автомобілебудівництво, та? Тобто там названі певні елементи, там, трансмісія, не знаю, там, в моторі названі там клапана, циліндри, поршні і так далі. Тобто, і коли люди говорять ті речі, вони означають тільки це. Так само тут, в фінтесі, коли доменний експерт говорить, наприклад, якийсь термін, наприклад, не знаю, коли він говорить облігація, то якщо ви не розумієте слово облігація, запитайте його, що таке облігація. І зазвичай вони відповідають і діляться охоче, власне, знаннями свого домену, бо вони зацікавлені в тому, щоб ви це розуміли. І це набагато потім вам краще і зрозуміліше, коли ви розумієте, як працює домен, на чому вони заробляють гроші, і кінцевий бенефіт того, що ви будете розуміти, як працює домен і цієї ubiquitous language, в тому, що ви зможете, застосовуючи цю мову, побудувати правильну модель. Бо модель походить від цієї ubiquitous language. Я пам'ятаю, коли я читав перші книги з програмування, і там завжди було, типу, як визначити клас, а як визначити метод. Та? І кажуть, ну, з розмови видно, що це іменник, а це дієслово, якщо іменник, то є клас. Тобто це якось десь спрощена модель цього. Та? Тобто не всі предмети, там, які в нас є, мають бути класами, і не всі дієслова, які є, мають бути методами. Але тим не менше, десь така ідея. І, власне, оці імена і ці дієслова, які в нас будуть, ми беремо з ubiquitous language і ми визначаємо, що є важливо, що не є важливо. І, власне, ubiquitous language – це про це. Так, давайте послухаємо ще одну розмову з Чечоткіна.
Тут, власне, Владислав говорить про те, що в нас тепер буде, тобто в нас є склад, і на склад якось попадають товари. І вони попадають до нас від якогось вендора. І Розетка підписала новий контракт з новим постачальником телевізорів, і тепер так стається, що в нас може бути два однакових телевізора, але від двох різних вендорів. І один продає телевізор за ціною, наприклад, там 10 тисяч гривень, інший продає за ціною 9,5 тисяч гривень, тому що він вибив якусь там знижку прямо з заводу десь Самсунгу. Та? І може бути таке, що в нас, а ми як працюємо, теперішня модель, ну тобто уявно, наша теперішня модель Розетки полягає в тому, що товари, які знаходяться на складі, відображені на нашому вебсайті. І може, і ти, оскільки, якщо при існуючій моделі ми додаємо ще одного поставщика наших там телевізорів, то виходить так, що на вебсайті буде два ідентичних телевізора від одного і того самого продавця Розетки з різними цінами. І люди скажуть, ну ви що, дурачки, чому так, це якийсь баг. І ви принесете якісь репутаційні збитки, і люди будуть думати, що Розетка це не серйозно, тому що там допускають отакі баги. Тобто, якщо вони допускають отакі баги, то як я можу довірити, що вони мені будуть там безпечно мені доставлять щось, або потім там при поверненні не буде ніяких нюансів, якщо вони там виставляють два однакових телевізора з різними цінами на вебсайт. Це ж взагалі, тобто і люди цього не розуміють. Для того, щоб не сталося, нам треба подумати, окей, що ми можемо змінити в нашій системі для того, щоб такого не сталося. Власне, знову ж таки, про ubiquitous language, якщо ми, тобто, звісно, я зараз спрощую, але десь приблизно воно так і є. Якщо ви прислухаєтесь до Владислава і там більше з ним поговорите, то ви зрозумієте, що він дуже часто вживає слово продукт, і також він вживає слово item. І якщо ви запитати, а в чому різниця між продуктом і айтемом, то ви десь доберетесь до правди і зрозумієте, що продукт це в значенні, по суті, той самий айтем, але який виставляється на вебсайт і продається. А айтем – це якийсь товар, який лежить на складі. Хоча це якби концептуально однакові речі, але в різних контекстах. В контексті, коли дивиться на це клієнт – це продукт, а коли дивиться на це якийсь працівник на складі, для нього це, ну, це айтем якийсь, та? Який ми продаємо. Тому в нашій системі ми додаємо ще один об'єкт. Об'єкт – продукт, який, власне, відповідає за те, що він буде виставлений в нас на вебсайті, і він буде мати певні характеристики, необхідні для нього, щоб його можна було продати. Він точно буде мати картинку, він точно буде мати опис, до нього можна там буде прив'язати якісь коментарі, відгуки, систему рейтингів. Та? А до айтема не обов'язково це робити. І наші об'єкти айтема можуть бути дубльованими. Тобто у нас можуть бути два однакових телевізора, і двоє будуть в цьому айтемі. А в продукті буде тільки один. Тому що ми його виставляємо. Тобто тут не потрібно заглиблюватись там, чому так, а не так, чому так, а не інакше, але важливо розуміти, що якщо замовник говорить про щось, він говорить це часто, і він говорить це іменно такими словами і не інакшими, його варто напевно запитати, чому він це називає продукт, а це називає айтем. І тобто, коли ви чим довше ви працюєте на проєкті, тим більше ви втягуєтесь в це, і тим більше ви розумієте домен, власне, в якому ви працюєте. І якщо б ви попрацювали на одному e-commerce проєкті досить довгий час, а потім пішли на інший проект, але теж на e-commerce, термінологія була б вам зрозуміла. Звісно, що там би були якісь відмінності, але ви б розуміли, на чому це заробляють гроші, чому це важливо, чому думають, ви б навіть були цікаві, а як там це роблять, тобто я робив це так, а як ви це робите. Тобто і вам би було набагато легше, ніж би ви з e-commerce пішли, не знаю, автомобілебудування на, там, не знаю, автопілот. Проект для того, щоб там якось автомобілі самі їздили. Та? Звісно, що це зовсім новий домен, і ви там нічого не розумієте. Окей. Тепер питання, для чого нам це все? Для чого нам стільки часу витрачати на те, щоб говорити з доменними експертами? Для чого нам це все робити, якщо можна просто отримати реквайрменти, взяти реквайрменти, їх імплементувати і все буде працювати? І це залежить від проекту, на якому ви працюєте. Якщо рівень складності самого домену, в якому ви працюєте, або проект не є великим, і це поміщається в одну голову, проблем нема, DDD, напевно, не треба використовувати, і не треба так сильно заморочуватись, бо це буде якийсь оверкіл. Але якщо, власне, вся бізнес-логіка не поміщається в одну голову, і там сторони замовника не є один там якийсь бізнес-експерт, а їх є декілька, і кожен відповідальний за певний якийсь департамент, і там є складні бізнес-процеси, і це там вже не знаю, багато рядків коду, і це вже досить довго, і бізнес працює досить довго, і це все дуже складно.
то, напевно, тоді варто подумати про те, чи треба мені використовувати домен driven design, і скоріш за все, що, напевно, треба. А чому? Тому що найбільша складність таких проєктів, власне, вона не технічна, вона саме в розумінні самого домену. Якщо ви добре розбираєтесь в e-commerce і ви розумієте всі бізнес-процеси, які там відбуваються, ви приблизно побудуєте таку і систему, бо все, що ви пишете, це ваше розуміння того, що вам пояснили в реквайрментах, або що ви зрозуміли на зустрічі з клієнтом чи там з якимсь продакт-овнером. Тобто це ваше розуміння того, як ви це бачите, десь приблизно так само ви це імплементуєте. Якщо у вас є глибокі знання в тому, як це працює, відповідно, така буде і модель. Під моделі я маю на увазі не діаграмки на дошці або там на слайдах. Під моделі я маю на увазі власне саму ідею, як це працює, а воно просто виражено в коді. Тобто код – це і є модель, це і фінальна стадія моделі. І як тільки ви змінюєте код, ви змінюєте модель. Модель і код – це приблизно синоніми в випадку domain-driven design. І, власне, Ерік Еванс говорить, що найбільша складність полягає в домені, а не в технічній складності. І я, напевно, з ним погоджусь тут. Також, якщо домен сам по собі складний для того, щоб його зрозуміти, і додається ще технічна складність в силу того, що інженери не розуміють, як працює домен, відповідно, вони імплементовують ту модель не в тому вигляді, якому вона мала бути імплементована, тобто не віддзеркалені з самого домену, то потім відбувається таке, що ви розумієте, як працює домен, але заходячи в код, там зовсім не то, що ви прочитали десь там в документації, або вам хтось пояснив. Ви починаєте шукати, а яким саме чином це було імплементовано. І поверх складності доменної додається ще й рівень складності технічної. І, власне, це domain-driven design закликаний це вирішити. І ідея полягає в тому, чим більше ви знаєте домену, тим краще ви будете дизайнити системи. Окей. І так, і фінальна зміна, поки ви працювали на розетці, це розетка стає маркетплейсом. І під маркетплейсом я маю на увазі, що тепер на розетці продає не тільки розетка, а ще й інші продавці. Тобто десь має появитися API, який дозволить скачувати ордери або там аплодити нові айтеми. І тепер у вас, по суті, дублікація товарів буде, але вона буде, бо тому що це продає розетка і це продає ще якийсь інший продавець. І, звісно, що розетка на цьому буде заробляти, тому що за кожен проданий айтем вона там буде брати, наприклад, певну якусь маржу або скількість там фіксовану суму за кожен товар, який ви там викладаєте на розетці. І вам треба подумати, окей, що мені робити? І зазвичай там у вас є три опції, і дефолтний choice, зазвичай, коли щось змінюється, люди вибирають, окей, я не буду, тобто в мене є реквайрменти, в мене є дедлайн, і мені це треба зробити, і ви просто починаєте це робити, не думаючи про те, як воно змінить нашу модель. Можливо, ті зміни, які я зараз внизу, не вписуються взагалі в моделі, яка зараз є. Та? Можливо, треба створити нову модель взагалі, і це винести в окремий якийсь модуль або взагалі в окремий проєкт. І, тобто, з цим вибором ми зустрічаємося майже кожен день. Коли приходять якісь нові зміни або приходить нова таска, нам завжди треба думати, чи покращую я модель, яка в мене вже є. Бо, по суті, будь-який source code – це і є модель якась. Тобто це фінальна стадія опису цієї моделі. Чи покращую я його, чи навпаки я зроблю щось таке, що в майбутньому це мені додавить складності, коли мені треба буде щось змінити або щось додати. То нам завжди собі треба ставити питання, власне, десь ось так. Окей, ми вже підходимо до завершення. Те, що ви бачите, це десь агрегація всього, що є в domain-driven design. Ми сьогодні говорили про модель, і ми сьогодні говорили про ubiquitous language. І бачите, тут всього є багато, але не треба це сприймати так, що окей, domain-driven design, там це дуже складно, там є купа паттернів, і я не буду цього використовувати, бо тоді, якщо я буду використовувати, це не буде якось чистий DDD. Це не треба так сприймати. Сприймайте domain-driven design як набір інструментів. Коли ви бачите, що певний інструмент вам підходить, використовуйте його. На цьому проєкті, якому зараз я працюю, я чітко виділив, де є бізнес-логіка. Я зробив пріоритет, що якщо є бізнес-логіка, вона має бути чітко виділена в окремому якомусь пакеджі, щоб я бачив, окей, це є бізнес-логіка, вона завжди має бути покрита тестами, вона завжди має працювати, і тут я віддаю найбільше ефорту, щоб тут був чистий код.
Коли говорю про якісь інфраструктурні речі, звісно, що це важливо, там якісь third-party integration, це теж важливо, але я віддаю більше перевагу бізнес-рулам, тому що коли мені скажуть щось змінити, я буду знати, де це шукати, я це зроблю швидко. Або коли мене запитають, а як це працює, я скажу, зачекай секунду, зайду в окремий пекедж, який, власне, спеціалізований на доменній логіці, та, і скажу, як це працює, бо там я найбільше віддаю переваги. Окей. Тут є багато всього, але як я вже казав, сприймайте це як не як окей, оце чистий DDD, а це не DDD, ти не робиш DDD і все, а ти робиш DDD. Тобто, в моєму розумінні, це набір інструментів, використовуйте те, що вам підходить. В верхній частині ви можете бачити тактичні паттерни, власне, навіть у 2003 році Ерік Еванс про це писав, і воно досі живе, і я думаю, що це не так, але там виходять цілі там книги, і люди насправді використовують оці паттерни, які написані в 2003 році, для того, щоб, власне, імплементувати ту модель. І є ще такий контекст мапи, це вже більш стратегічні паттерни, як у вас один сервіс з іншим взаємодіє, але це вже тема для іншої доповіді. Тут є лінки, які б я рекомендував, якщо ви хочете стартанути в DDD і там почитати собі. Там є різні теми, від статтів Мартіна Фавлера, які займають трохи часу для того, щоб їх прочитати, так і до п'ятихвилинної статті, власне, що таке DDD, що таке не DDD, і тобто 5 хвилин, і там є стаття на 5 хвилин. Також там є лінк на YouTube DDD Europe, про який я згадував на початку. Там є гарні презентації, насправді, там є що послухати. Так, якщо у вас є якісь питання, зараз саме час їх озвучити або написати в чаті. Я буду радий відповісти. Також, якщо, можливо, у вас зараз немає питань, але питання виникнуть згодом, то можете писати мені на Twitter або писати мені на пошту, я з радістю вам відповім там. Якось так. Наразі питань немає, або дуже все зрозуміло, або не зрозуміло нічого. Так, є таке. Я, може, зі своєї сторони задам питання. О, супер, пішло питання. Окей, напевно, тоді я в кінці додам своє питання. Окей, чи доцільно структуру БД робити міцно відповідної моделі? Хороше питання. І взагалі, напевно, що ні, не варто її робити міцно відповідною структуру БД, тому що domain-driven design – це про те, що у вас є об'єкти, які між собою взаємодіють. Ну, і це називають моделлю, та? І, власне, тут описується бізнес-логіка, а структура БД – це вже більше про persistence, і вона може бути як і реляційна, може бути якась NoSQL база даних, і це вже persistence layer, і це більше це вже більше до інфраструктури, ніж до домену. І в domain-driven дизайні говориться про те, що неважливо, яка архітектура у вас на проєкті, важливо, щоб ви окремо виділяли доменну область і все решта. Тобто там логування, транзакції, persistence в окрему річ. Питання, як ефективно перенести вашу доменну область власне, в persistence layer, це вже теж тема для окремої доповіді. І там є, ну, наскільки я знаю, в Spring Data JDBC є можливість через агрегати, value object і entity власне відокремити вашу доменну область і власне persistence layer. Тобто там є отака річ. На це зверніть увагу. Надіюсь, відповів на питання. Окей. Наступне питання. Чи пов'язано DDD якось з вибором мікросервісної архітектури чи моноліту? Чи це трохи інше? Окей. Так. Гарне питання. Так, це насправді дуже пов'язано. Зазвичай мікросервіс – це є така річ. Давайте я поверну слайд назад. Окей, ми тут бачимо bounded context. І зазвичай, коли ми говоримо про мікросервісну архітектуру, то зазвичай там є bounded контексти. І, власне, як правильно розбивати моноліт на мікросервіси, на це питання, я думаю, DDD відповідає, власне, через ці bounded контексти, як оцю логіку поділити. Тобто ми багато знаємо, ну, коли я читав про мікросервіси,
то там зазвичай було там scalability і таке інше, як більше технічні речі, або там як Netflix це робить, та? Але там не було того, а як вашу бізнес-логіку відділити в мікросервіси. Тобто, якщо в мене є entity, це вже окремий мікросервіс, чи це занадто ще чи це вже занадто маленький мікросервіс. Та? І, власне, bounded контексти допомагають розділити моноліт на декілька мікросервісів, але знову ж таки, bounded контексти – це окрема тема, і я б не хотів її сьогодні зачіпати, бо це трохи обширно, але так, її допомагає власне, розбивати ваш моноліт на мікросервіси, або якщо ваш моноліт вписується в одну модель, то залишати цей моноліт там і не розбивати цілі на мікросервіс. Окей. Як ви дійшли до того, що вам потрібно було розібратись з DDD? Окей, це насправді гарне питання. І це сталося... Це питання зривало мене давно, коли я прийшов на проєкт, і я завжди... Тобто все рівно в мене був цей адаптаційний період, коли я читаю код, коли я ніби розумію, що там відбувається, але все рівно щось не так. Мені здається, що цей код написали погано, тому що я не можу його зрозуміти. Якщо б він написаний був добре, я б його зрозумів зразу. Так? І в мене питання почалося внутрішнє, а що таке добрий код і які критерії оцінки чистого коду. Так? І я тоді зрозумів, що власне домен, в якому я працюю, дуже сильно залежить від того в домену, в якому я працюю, буде сильно залежати код, який я буду читати. То якщо я працюю в домені e-commerce, то, напевно, я буду читати об'єкти, якісь там order, order package і shipping. Коли я працюю в фінтех, то я, напевно, буду читати якісь monthly return, якісь там inception date, maturity date і інше. Та? Тобто для того, щоб добре розуміти код, мені треба якось розуміти цей домен, в якому я працюю. Про DDD як абревіатуру я чув досить давно, і це для мене були якісь такі, не знаю, fancy word, які пишуть там десь. І я не розумів, що це таке. І, насправді, почав я це читати не тому, що я точно знав, що мені треба читати DDD. Я почав читати, бо мені здалося, що це цікаво. Але DDD допомагає вам зрозуміти... Тобто DDD допомогло мені зрозуміти ширше, коли я пишу код, чи він, там, наприклад, чи він є добре написаний, чи він є погано написаний, в залежності від того, він, це дуже тісно пов'язано з доменом, в якому я працюю. Якщо я добре розумію домен, то мені легко читати код, і я легко можу побачити, чи код написаний добре, чи погано. Бо код максимально чітко має описувати бізнес-логіку домену. Якщо він це робить не чітко, і я знаю домен, в якому я працюю, і я бачу, що код робить не зовсім то, що говорить домен, то я можу сказати, окей, код написаний погано. І, власне, DDD допомагає мені це визначати і дає мені ширше розуміння, окей, що тут добре, що тут погано, на що звернути увагу, на що не звернути увагу. Коли ти приходиш на проект, ти ставиш собі питання, окей, що є найважливіше в цьому проєкті? Як ми заробляємо гроші? Якщо щось поламається, тобто в цьому місці це вже капець, а якщо в цьому місці це ще може бути. Тобто її допомагає, це вам допомагає з цим, допомагає краще працювати. Не знаю, чи відповів на питання, бо якось трохи так розмито в мене вийшло. Чи буде доповідь про стратегічні паттерни? Не можу відповісти, це цікаво, я насправді ще з цим розбираюсь. Я не експерт з 15-річним досвідом, щоб про це розказувати, що я ще з цим розбираюсь, не можу відповісти на питання. Дякую, окей. Окей. А якщо на проєкті вже є міскомунікейшн між кодом, а можливо і доменною моделлю BD, і реальною моделлю домену, то можна через DDD це відверифакторити по якомусь конкретному паттерні? Окей. Я по конкретному паттерні я не впевнений, але я думаю, що можна, напевно, треба. Як саме це зробити, це вже інше питання, і я боюсь відповідати тут, але якщо є глибоке розуміння, як працює домен, і ви бачите, що в коді це не зовсім відображено, то, напевно, степ-бай-степ, потрошки це виправляти. Я не можу відповісти там, тобто, як саме це робити, але я думаю, що це можна робити. Принаймні, на попередніх проєктах я старався це робити. Чи буде доповідь про тактичні паттерни? Знову ж таки, важко відповісти, але якщо брати між тактичними і стратегічними, то, скоріш за все, що я б віддав перевагу тактичним паттернам, ніж стратегічним поки що, але не можу відповісти. Загальна рекомендація мати доменну модель окремим пакеджем, чи ваш досвід? Багато хто рекомендує, аби код доменної моделі це і було ядро податку, а це інші модулях навколо нього, як гадаєте. Окей.
Окей, це так. Стосовно окремого пекіджу для доменної моделі, так, це більше як моя рекомендація, а не загальна практика. Я ще не знайшов якогось правила, що окей, якщо ви фоловите DDD, то ваша доменна модель має бути виглядати отак, а все інше в модулях. Тобто це кожен обирає для себе. І те, що ви пишете стосовно доменна моделі як ядро, а все інше навколо нього, Боже, я забув, як цей архітектурний підхід називається, але тим не менше, так, є така штука. І стосовно того, як виділяти модель, а все інше навколо, я, насправді, ще не знайшов відповідь для цього. І так, я просто це виділяв окремим пекеджем. Так, бачу, що це останнє питання. Так, дякую, що прийшли послухати. Так, провання, все вірно. Так, дякую, Богдан. Чи будуть ще якісь питання? Нагадаю, що Нікіта, власне, приєднається до нас о 19:30 почне. Так, якщо у вас ще є знову якісь питання, то кажіть. Ще час є, що можемо потримати трохи Богдана. Стосовно тактичних паттернів, якщо говорити про них, в мене є у вейтлісті книжка Вернона про Implementing DDD, от далі не пам'ятаю, і там, власне, він говорить, власне, про сторону DDD, але як імплементацію, і як це робити в коді, і він там також згадує, ну, принаймні, в цьому. На початку я бачив, що він там також згадував про persistence layer і про ORM, і як це пов'язувати, і, власне, він там говорить про тактичні паттерни досить детально, про агрегати, про entity, value object і таке інше, то я думаю, Вернон про це може розказати, вірніше розказує в своїй книжці, тому так. Я не можу нічого сказати, що там, окей, ця книжка так, от така, і її варто читати, вона просто в мене в ATC, і я, напевно, якщо щось будеш читати про тактичні паттерни, то, напевно, Вернона. Я тут ще можу додати, в принципі, там Богдан. Тут Остап Ковальчук класне питання задав про те, якщо є міскомунікейшн, як рефакторити типу, по якомусь паттерну, бо я, власне, з таким стикався часто в минулому. Перед тим, як щось рефакторити, то завжди є сенс скласти, типу, от якийсь список цих відмінностей, на які нам, типу, натрапили. Тобто, допустимо, приходиш на проект, там, наприклад, є 30 ентитів, в них там, не знаю, від 2 до 10 атрибутів, якісь зв'язки між ними. І коли працюєш, то бачиш, що окей, цей атрибут не відображає те, що є в моделі. Там Богдан класно показував приклад, там warehouse, типу boolean, наприклад, хоча warehouse може бути кілька, а тут якби один або інший. От. З досвіду краще це десь собі відмітити, просто і назбирувати такий беклог відмінностей. А потім, коли насправді тут вже можна оцінити, чи їх дуже багато, чи це просто якась одна дрібна. Якщо одна дрібна, то можна просто десь покопати і точно десь в тих місцях зазвичай загублені якісь дрібні баги, які можна підняти і, типу, сказати, не знаю, бо просто зарепортити можна зразу зафіксити і це відразу value принесе, або просто про них сказати. А може бути таке, що воно просто систематично всюди відрізняється модель від типу в коді від того, що насправді є в бізнесі. І якщо це насправді систематично, то тоді можна вже говорити, власне, з там своєю командою про те, що народ, давайте міняти, бо на 99% там є багато багів, які, власне, просто спричинені цією, власне, відмінністю моделі від того, що є в реальному світі, і вже якісь складати план, як це робити. Якісь паттерни, я, чесно, теж про них не чув, це, напевно, більше такий організаційний паттерн, як до цього підходить. Є велика група, ну, великий набір рей цих, великий масив якихось відмінностей, і казати, що слухайте, давайте просто будемо якось спринт за спринтом потрошки це випилювати, вичищати, рефакторити і заручитися якби підтримкою команди. Так, це таке доповнення. Та, і тут Євген ще задав наступне запитання. Наші 3 хвилини залишилось. Так, тому так, питання. Так, відповідне питання. Коли використання DDD недоцільно, і бачу, що наступні які недоліки у DDD. Тобто з першого, коли недоцільно, напевно, коли доменна область не є складною, тоді, напевно, не варто. Не варто використовувати DDD, тобто не варто заморочуватись, власне, з тими паттернами, які там є тактичними паттернами, і там не варто, напевно, сильно задумуватись, окей, яка в мене модель. Якщо воно щось просте і маленьке, тоді так, але
І квазі-практика зазвичай воно щось переростає трохи більше, і потім все рівно важко це розуміти. Які недоліки у DD? Ой, я боюсь відповісти на це питання. Я не знаю, чесно. Okay, якщо подумати. Так, це хороше питання для того, щоб мені подумати вже після, чи недоліки у DD. Бо я щось про це не думав. П'юр, хочеш попробувати відповідати на нього? Или давай я попробую. Та, Нікіто, привіт. Нікіто вже з'явився. Давай ти дай відповідь. От. Ключова сложність DDD для реалізації заключається в тому, що тобі потрібно, щоб у команди розробки рівень погруження в домен був настільки високий, щоб вони могли на рівні кода реалізувати правильно ці сущності. В то время как, если мы посмотрим альтернативные подходы, когда, например, там, в банковской сфере доменная область прячется со стороны кода в хранимые процедуры. Или, как вариант, то, что бизнес-аналитик берет и расписывает это настолько подробно, что у тебя есть какие-то пакеты, которые пишутся там контракторами. И в этом случае получается то, что вместо того, чтобы хранить знания на уровне кода, ты перемещаешь знания предметной области на другие уровни, как я привел пример, или на уровень data layer, или на уровне каких-то dependency, которые у тебя, соответственно, ставятся. В любом случае, команде хорошо знать доменную область, но, к сожалению, это не всегда эффективно с точки зрения экономики. Потому что аутсорсить в Украину или аутсорсить там в Индию, с Нью-Йорка, с Уолл-стрит, те же самые финтех-проекты, это достаточно накладно. Тут мало того, что найти программиста, это еще найти программиста, который понимает доменную.